часом речник уряду Польщі Пьотер Мюллер повідомив, що з наступного року країна почне скорочувати допомогу для українців, які прибули до Польщі після початку повномасштабного вторгнення Росії. З його слів, допомога була тимчасовою, і рішення, прописані в законі про допомогу українцям, втратять чинність у першому кварталі наступного року. Мюллер при цьому висловив сподівання, що просто не буде потреби їх продовжувати.